przykażcie Zakiru, żeby siedział cię. Suka. A jak nie będzie siedzieć cicho, to... Ja ze swojej rodziny wyjechali z Rosji do Polski. Nie obiecano, że jak канцелярія президента втеді в Валенсії, вже як будуть проблеми, то в Польщі достане допомогу. Радикальна зміна у Закірова наступила в Афганістані, так він достав висланий, ну, як функціонаріш КГБ. І потім, по повороті з Афганістану, він властиві був вже іншим чоловіком. Co mam powiedzieć? Stali tutaj w jednym szeregu. Przychodzili tutaj ze swoimi rzeczami. Gdzie je układali, nie wiem.